Буковинських роботодавців закликають відпускати своїх працівників на вакцинацію. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив голова Чернівецької обласної адміністрації. Сергій Осадчук наголосив, що на область насувається нова хвиля COVID-19 і не виключено, що знову будуть запроваджені обмежувальні заходи. Тому для того, щоб захистити себе від хвороби і мати можливість працювати, буковинців запрошують на імунізацію. А підприємців просять для цього скоригувати робочий графік. Щоб бути здоровим, щоб не втратити роботу, не втратити можливість заробітку, не втратити можливість навчання, я дуже переконливо рекомендую і прошу вас завітати в один із 9 центрів вакцинації, в один із 70 пунктів щеплень вакцинації, які діють на території нашої області. Особливо хочу звернутися до роботодавців і проявити вас, прошу, більшу толерантність в частині регулювання графіків роботи вашими підлеглими, можливо, дещо раніше відпустити їх з роботи, адже наші центри вакцинації працюють з 10 до 16 години, або, будь ласка, дозвольте їм подовжити обідню перерву.